Зараз відбуваються підготовчі заходи до призову офіцерів запасу. Повістки для явки у військовий комісаріат вже надіслані військовозобов'язаним громадянам задля уточнення облікових даних, проходження медичної комісії, визначення стану призовника. Срок, термін служби 18 місяців. Він користується всіми тими ж пільгами, привілегіями там і так далі, що і офіцери кадрові. Це і безкоштовне лікування, це і грошове забезпечення, там додаткове грошове забезпечення, і, ну і прочі ці питання повністю на рівні з кадровими офіцерами. І саме головне, от нам зараз прийшло роз'яснення, ці офіцери без їх згоди не направляються в зону проведення антитерористичної операції. За результатами весіннього призову від Чернівецької області до лав Збройних сил України було делеговано більше 300 призовників. Із них в Збройні сили України пішло 20 призовників, в Національну гвардію України пішло 80 призовників і в Державну спеціальну службу транспорту 40 призовників. На жаль, і на цей призив не обійшлось без таких прикрих моментів, коли деякі призовники питались ухилитися від військової служби, де хто тікав за кордон, скористувавшись, скажімо так, закордонним паспортом. Але таких було меншість. Більшість наших хлопців патріотично налаштовані, вони розуміють, що мають виконати свій обов'язок перед державою. Микола Швець, Тетяна Буга, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».